Що починається з малого? Федір Петрів. З дрібної зернинки росте буйний колос, шумлять, наче море, безмежні лани, у скрипки струна, мов тонісінький волос. А як вона грає, ти тільки торкни. І збруньки весною, і листячко, і квіти, і плід соковитий на вашім столі, і з жолудя дуб, що пустив пишні віти, стоїть, ніби витязь на рідній землі. Росте з немовляточка геній великий, з малої скринки великий вогонь, і десь з ручаїв починаються ріки. Журавлик летить з материнських долонь,